Хоч перші весняні промені сонця мали б покращувати настрій та робити нас бадьорішими, нерідко на початку весни ми відчуваємо слабкість. Пов'язано це перш за все з нестачею вітамінів в організмі. Як правило, це зв'язано з тим, що длительні місяці зими ми не дополучали достатнього кількості вітамінів, макро- і мікроелементів. И, естественно, сейчас переходной период к лету, летом всего этого будет достаточно. Закарпатці, які добре знають симптоми гіповітамінозу, перші в черзі за фруктами та овочами. Після зими у всіх людей дуже авітамінос. І тому дуже важливо для харчування, для організму, то корисно фрукти, овочі їсти, старатися, по крайній мірі. Наскільки дозволяє сімейний бюджет? Не сильно там розганяємося, але купуємо, тому що потрібно. Вітаміни зараз весною потрібно їсти. А із зростанням попиту на продукти багаті вітамінами, за доброю традицією, зросла і їх вартість. Подорожали все. Ну, скажімо, банан продавали 28 гривень, зараз продаємо 33. Апельсин, мандарини, допустимо, продавали 25-27, зараз продаємо 40. Тому що закупочна ціна завжди піднімається. Все подорожчало. В настоящее время цитрусові вообще подорожали. На перший погляд, проблема весняного авітамінозу не здається занадто серйозною. Адже зовсім скоро з'являться свіжі овочі і фрукти, і ми отримаємо повний набір необхідних речовин. Але це не зовсім так, запевняють спеціалісти. Як імунолог каже, якщо немає будівельного матеріалу для дитини, для дорослої людини, для нормальної функції органів імунної системи, звичайно, будуть захворювання. А будівельним матеріалом якраз є білок, вітаміни, мікроелементи. І от при виникненні авітамінозу людина має повне право мати швидку втому, мати нездоровий вигляд, мати суху шкіру. Прежде всего возникает дефицит такого вітаміна, як вітамін С, і вітаміни групи В, вітамін А, вітамін Д, вітамін К. Це найбільш розпространені вітаміни, недостаток которых возникает не только весной. Чем это может проявляться? Ну, несколько симптомов мы уже назвали, да, что это вялость, усталость, мышечные боли, боли в суставах, раздражительность, потеря аппетита, плохой сон, эмоциональная нестабильность. Следующая группа, такая большая группа симптомов, это те, которые проявляются у нас внешне. Сухость кожи, появление различных высыпаний на коже, выпадение волос, ломкость ногтей. Кінець зими та початок весни – досить складний період для дитячого організму, розповідає лікар. Через дефіцит вітамінів більшість дітей мають ослаблений імунітет, що проявляється швидкою стомлюваністю, погіршенням успішності, частими застудами. Я працюю вже дуже багато років, але так, знаючи, що дітки люблять їсти, і я їм комплексую такі обіди, що вони їдять. Салатики кожен день, яблучка, морковочка, капусточка. Стараємося кожен день м'ясо, два рази в неділю рибка. Однак, як запевняє лікар, для зміцнення імунної системи в цей період одних продуктів харчування недостатньо. Крім продуктів, з яких ми їх можемо брати або синтезувати власне, от деякі вітаміни, ми їх повинні брати лише за допомогою спеціальних препаратів. І тут виникає питання, особливо у дорослих, а особливо у мам, тому що зараз практично всі мами помічають, що дітки стали бліді, в них з'явилися синячки під очима і хочеться якось укріпити імунітет. Звичайно, ці продукти треба додавати. Лікарі запевняють, ризик виникнення гіповітамінозу можна звести до мінімуму, якщо стежити за раціоном харчування, вести активний спосіб життя і вживати заходів профілактики.